останні 2 тижні до виборів. Ці тижні у виборчій кампанії вважаються ключовими. Адже потрібно змотивувати виборця прийти та проголосувати саме за того чи іншого кандидата. І в ці 2 тижні виборчі штаби йдуть на найбільш радикальні та популістичні кроки. Обіцяють більше, агітують більше і красивіше. У ці 2 тижні будуть зі шкіри лізти, аби ви їх помітили. Проте реальність така, що люди, які фінансують ці політичні сили чи кандидатів, на своїй меті мають зовсім інші мотиви. І тому реальна діяльність партій чи кандидатів, їхні проекти, ініціативи і закони у майбутньому будуть дуже відрізнятися від передвиборчих обіцянок. Запам'ятайте, передвиборчі лозунги створюють професійні маркетологи та політтехнологи, які знають, як втертись довіру до виборця, і дуже рідко їхньою ціллю є донесення до широкого загалу саме реальних ідей, реформ, змін та ініціатив. Бо вони, як правило, важкі, складні або просто непопулярні. «25 жовтня на виборах більшість партій, що балотуються, вже давно існують і були представлені як в місцевих радах, так і в парламенті. Щоб не вестись на їхні красиві та запальні гасла, проаналізуйте для себе. І тоді ви самі зможете визначити, їхні обіцянки – це популізм чи реальний план дій».